всіх, хто ще не приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Через снігопад у Тернополі на окремих ділянках дороги ускладнений рух транспорту. Можу виїхати, погана дорога, не розчищена, бачите, каша не посипана, машини їдуть, поліція їде, ніхто не звертає уваги ніякої. 3 тонни подарунків військовим операції Об'єднаних сил і вихованцям сиротинців на Донеччині і Луганщині передали тернопільські волонтери до Дня Святого Миколая. У кожному пакеті, тому що ми сформували, це є обов'язково тушонка, рибні консерви, інші м'ясні паштети, вермішелі, помідори закручені, огірки. Через снігопади на дорогах Тернополя ускладнився рух транспорту. На об'їзній дорозі на вулиці Степана Будного вантажівки через неможливість продовжувати рух зупинялися, повідомив водій Олег Плескач. Подібна ситуація була і на вулицях Миколинецька, і Текстильна, каже тернопільський таксист Михайло Гром'як. Детальніше про це далі у сюжеті. Це об'їзна дорога на вулиці Степана Будного у Тернополі. О 14:30 водій вантажівки Олег Плескач через слизьку дорогу не зміг продовжити рух. Можу виїхати, погана дорога, не розчищена, бачите, каша не посипана, машини їдуть, поліція їде, ніхто не звертає уваги ніякої. Стоїш собі, а ви бачите, а ви знімайте, вон поїхали. Стоїш собі, нікому не мішаєш, правда, та й стій. Вчепив, ви бачите, ланцюги є, ланцюги не допомагають. Такими були вулиці на масиві Новий Світ, Центр та Східний з 15 по 16 годину. А це відео надіслав нам таксист Михайло Гром'як, яке відзняв на вулиці Миколинецькій. За його словами, о 15-й годині через вантажівки, які не змогли піднятися на міст, на цьому відрізку дороги утворилися затори. О 17-й годині на вулиці Текстильній у напрямку до митниці Михайло Гром'як їде за грейдером. Михайло Гром'як повідомив, працює сьогодні з 9-ї години ранку. Каже, не їздив тільки на дружбі. Про розчищеність доріг на 19-ту годину у телефонному режимі повідомив таке. Розчищена всього-навсього Канада. З Луки від Текстильної до Кольця до Канади почищена. І Київська щось була трошки горнута і все. А по 15 квітня я бачив, що йшло дві машини горнули від Збаразького кольця до кольця сюди, до Назбараш. Сюди решта, ну, каша така, сантиметрів 3. В разі машинами порозбивано. А, і Тарнавського десь від кольця до району 18-го будинку такого, бо далі вже після цього, після 18-го будинку, там вже далі каша стоїть. За прибирання доріг Тернополя відповідає міське управління житлово-комунального господарства. Начальник відділу благоустрою цього управління Оксана Лобур повідомила, упродовж доби очищають дороги і тротуари міста. Минулої ночі було задіяно 16 одиниць техніки в 2 підприємствах. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць, для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само протижилетними засобами посипалися і дороги, і тротуари. Тому на ранок ситуація була не така складна, але однак снігові опади продовжуються і тому трошечки складно зараз виконувати роботи, але періодично працює техніка на тротуарах і виконується далі, продовжуються роботи з посипання. Ну і зараз ми виконуємо роботи з вивезення снігу. Синоптик Тернопільського гідрометцентру Оксана Софінська в найближчу добу прогнозує опади й надалі. На 18 грудня погода в області буде обумовлюватися ще впливом атмосферних фронтів. Тому вночі ми очікуємо помірний, вдень невеликий сніг, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, вночі та вранці ожеледь і слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів нижче нуля. Тарас Бурак, Василь Банчук. Новини.
Як повідомив речник пожежно-рятувальної служби в області Сергій Данілін, сьогодні рятувальники із снігових заметів витягали рейсовий автобус у селі Грималів Гусятинського району і у селі Літятин Бережанського району приватний автобус. Також буксували до вулиці Рєпіна у Тернополі автомобіль швидкої допомоги, який повертався з виклику з села Лозова Тернопільського району і потрапив у замет. Також, як повідомили старший лікар зміни швидкої допомоги на вулиці Рєпіна у Тернополі Галина М'яковська і диспетчер станції швидкої допомоги номер 4 на вулиці Шпитальна Марія Глива, виїзди для їхніх автомобілів зі станції комунальні служби не розчищали. У Збаражі відбулось закрите засідання Ради церков. У ньому взяли участь керівники усіх конфесій і релігійних організацій. За словами начальника обласного управління з питань внутрішньої політики, релігії і національностей Ігоря Кульчицького, учасники виїзного засідання Ради церков обговорили питання державно-церковних відносин, міжконфесійного спілкування і роль релігійних організацій у суспільному житті. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Це Збаразький замок. У ньому зібрались представники Всеукраїнської ради церков. З закритими дверима 35 учасників обговорювали релігійні питання. Очолив засідання головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Яків Довблайх. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій була створена для того, щоб мали можливість обговорити питання, які важливі для релігійних організацій і та для держави, для уряду. І сьогодні ми говорили учасниць про те, про сімейне життя, то що нам дуже цікаво, гендерну політику, будемо так і називати. Ми обговорили про питання і об'єднання сьогодні і церков автокефальні, і єдині помісні, і православні церкви Україна. Як воно було створено, і що нам здається, що оцей взаємодія між держава і релігійних організацій, тому що треба, щоб була відокремлена держава від релігії. На засіданні обговорили створення єдиної помісної церкви в Україні. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський, секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Євстратій Зоря, прокоментував подальші дії при створенні помісної церкви так. Відповідно до діючого законодавства, коли буде зареєстровано керівний центр, буде відповідним чином оформлено в державних органах статут, тоді буде можливість релігійним громадам, які належали до Київського патріархату, які належали до автокефальної православної церкви, вносити зміни до своїх статутів для того, щоб зареєструватися уже у складі єдиної церкви. Однак це не означає, що громади дотепер не належать до неї. Тобто за своїм вільним визначенням всі громади, які належали до Київського патріархату автокефальної церкви, а також бажаючи з Московського патріархату, доєдналися до єдиної церкви. А з юридичної сторони вони, не припиняючи своєї діяльності як юридичні особи, пройдуть перереєстрацію і увійдуть вже під новою назвою. Представник Німецької євангелічно-лютеранської церкви України Святослав Фехтел розповів, що на засіданні розглядалися питання про полонених моряків у Керченській затоці. Всі рішення, які ми приймаємо, як казав сьогодні Реба Яко, вони завжди в консенсусному плані, тобто одноголосно. І проблеми, які ми сьогодні піднімали, це, звичайно, нагальні проблеми, які стосуються усього нашого суспільства. В першу чергу це війна і допомога тим, хто потребує нашої допомоги в зв'язку з цією війною. Це полонені в Росії, це родичі загиблих, які захищали нашу країну, нашу Україну. Також питання про державно-конфесійні відносини. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Тонни подарунків військовим операції Об'єднаних сил і вихованцям-сиротинців на Донеччині і Луганщині відправили з Тернополя до Дня Святого Миколая. Серед подарунків – одяг, їжа, засоби особистої гігієни, маскувальні сітки, іграшки на ялинку, листи і вироби ручної роботи від дітей, а також іграшки для сиріт. Допомогу зібрали члени тернопільських осередків громадських організацій «Закінчимо війну», «Україна пошук», українського козацтва, обласної організації «Спілка ветеранів Афганістану» і волонтери Зборівського району.
району, повідомив волонтер наказний отаман Тернопільського коша українського козацтва Володимир Мосейко. Ці подарунки передали члени обласної спілки ветеранів Афганістану, студенти Тернопільського технічного університету, жителі Монастириська, Тернополя, учні Великоберезовицької школи та 15 шкіл Зборівського району. Пакунки від школярів зі Зборівщини привезла волонтерка Уляна Білик. Це дітки Панасівська школа, Зборівський район. Пекли імбирне печиво самі. Три ящики маємо. Ці ящики зі шкіл, кожна школа долучилася і вони от пакували, підписувалися. Є енергетичні батончики, які робить перша школа в Зборові. Це є сухофрукти, мед і взагалі отакий енергетик просто для хлопців. Там вони роблять це самі власноручно. Проводять ярмарки в школі, дітки попередньо збирають кошти, потім купляють це все самі і самі це все роблять, формують, пакують. Цілий ящик листів, які отут знаходяться, відправили на схід діти Великоберезовицької школи. Ось, наприклад, один із листів відправила Наталя Граб, учениця 5-го А-класу. І вона військовим написала: бажаю вам здоров'я, щастя, вигравайте війну і повертайтеся додому. А оце іграшки, які відправили військовим учні Осташівської школи, що на Зборівщині. Такі іграшки вони вирізали із дерева і власноруч розфарбовували. Їх є 8. Військові зможуть повішати їх на ялинку. Василь Когут, заступник голови обласної організації спілки ветеранів Афганістану, один з волонтерів, які 3 дні поспіль пакували подарунки на схід. Обов'язково в кожному мішку, в кожному пакеті, тому що ми сформували, це є обов'язково тушонка, рибні консерви, інші м'ясні паштети, вермішелі, помідори закручені, огірки мариновані, сало обов'язково, і, звичайно, вареники. І все це перекладали ми кожну банку, тому що це, щоб не побилось в дорозі, різними гречкою, макаронами, цукром. Доставлять подарунки волонтерка зі Зборівщини Уляна Білик, голова обласної організації спілка ветеранів Афганістану Сергій Лісовий та 2 водіїв, члени Тернопільського осередку українського козацтва Володимир Хохолик і Сергій Ліп'янін. Дорога на схід триватиме щонайменше добу. Зважаючи на погоду, ми бачимо, що погода трошки нас підвела, але ми бачимо так, що ситуація у нас виходить так, що вже свята у нас на носі і ми повинні... Повинні вже солдатам доставити ті подарунки під Миколай. Ми фактично два водія, які будемо їхати, тому що дорога важка. Тобто я думаю, що ми це зробимо. Ми неодноразово, це вже фактично наша 40-та поїздка. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. У п'ятницю волонтери тернопільських осередків громадських організацій «Закінчимо війну», «Україна пошук», українського козацтва, обласної організації «Спілка ветеранів Афганістану» і волонтери Зборівського району планують поїздку на схід до військових ще з однією партією допомоги, каже волонтер, наказний отаман Тернопільського коша українського козацтва Володимир Мосейко. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповідатиме Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.